Єдине, що, щоб це було можливим з точки зору технічної, ми розуміємо, що такі терикони. Тому я думаю, що зараз Олег Геннадій Григорович Зубко, віце-прем'єр, вас проінформує про те, що було зроблено ним на виконання мого доручення. Дякую. Есть ДСНС, который есть Минтопэнерго, в котором видение есть. Включите, пожалуйста. Я поручение дал ДСНС. Дальше что с меня надо сделать? Ты еще раз так скажешь, я тебя выгоню. Ты понял? Какой микрофон? Мы разбираемся с этим.